Отець Андрій народився на Західній Україні, втім Миколаївщина стала давно для нього рідною землею. Він приїхав у свій перший прихід у Веселинівському районі в 1996 році. Багато є змін в Миколаївщині, як в самому Миколаїві, так і в області змінюється. Змінюється і людський дух, змінюється і навіть дух цей патріотичний. І це дуже важливо. Видно, що труди, які ми робимо, ці не саме це християнство, воно дійсно дає плоди. Отець Андрій спостерігав за подіями на Київському майдані, потім в Криму, але як на щось далеке. А от коли в Миколаївській області з'явилися перші блокпости, зрозумів, в його країну прийшла війна. Один з цих блокпостів влаштували на Херсонській трасі, неподалік від церкви, де тепер служить отець. На границі якраз наших приходів моїх Миколаївської і Херсонської області. І я там на тому блокпосту, люди зразу почали возмущатися, наші місцеві, дехто, тому що було незручно, була перевірка паспортів, як, що, бо це ж була тривога. І для того, щоб краще знати інформацію, щоб не перекручували, щоб нічого, і щоб мої прихожани не боялись. І я туди пішов на той блокпост. І там я стояв, ночі стояв, вдень стояв, дивився, чи дійсно міліція виконує ці обов'язки, які на ню положено, чи так, як розказують, що там мародьорство таке, ну насправді не було такого. Вони виконували обов'язки, перевіряли все. Патріотизм, про який свого часу отець Андрій не замислювався, повною мірою проявився тоді, коли він познайомився з військовими, які вийшли на материкову Україну з Керчі. Чому? Тому що вони вийшли у 14-му році, їх вийшло пару десятків людей. Небагато. Да. Третя частина від їхнього роти. Але вийшли всі патріоти, вони були духом. Мене здивувало те, що вони в Миколаєві не мали де притулитись. В прямому смислі їх перекидували то на один полігон, то на другий, то там, то сам. І потім я взнав і попросив, щоб вони стали біля нас на асфальті. Вони розложили палатку, там є площадка, де машини стоять. І вони там на площадці розложили палатку свою, і там вони стояли. І ми стали їм допомагати всьому. Дружба з керченцями, допомога їм почалась тоді, коли вони стояли на блокпосту. Триває і зараз. Саме спілкування з ними, їх життєві історії підштовхнули отця Андрія до того, що він подав документи до вищого церковного керівництва, аби стати капеланом. Спілкувався з воєнними, багато-багато їздив. Я, розумієте, там, наприклад, були такі випадки, були солдати, які пішли за ідею, пішли сюди на материк. А жінка, наприклад, була місцева, кримська, і вона відмовилась з дитиною. І був плач. Там також були такі випадки, що, наприклад, служило два брати. Один служив в морській піхоті, вони були з Луганська, хлопці, а другий служив там одному батальйоні, не буду говорити, і його вбило. Оцей біль був такий. І оце все воно, як одна сім'я, вони відчували. І пізніше, коли їх перевели, щоб вони мали захищати в Маріуполі аеропорт, відбивати, захищати. І у них там почались бої, все, їм потрібна була ця духовна допомога, а дозволу туди не можна було зайти, просто як священником. І по тій причині я попросив у міністерства дозвіл офіційно через нашу церковну власть, через тих, щоб вони дали дозвіл на службу мені там, як капілану. Я як священник приїхав, наприклад, батальйон. Один попросив ісповідь, другий просто там розказав щось, третій пожалівся, четвертий, наприклад, попросив, щоб посвятити йому водичку чи там хрестик дати. І я виконав цей священичий обов'язок. Отець Андрій об'їздив всі гарячі точки на мапі АТО. Разом з хлопцями сидів у бліндажах під час обстрілів. Його дійсно вражали певні моменти, особливо... Вразив дух, оце такий патріотичний, налаштований солдат, який там є. І це не просто слова, бо, наприклад, я був в одному секторі за Зайцевим, біля Горловки. І у нас палатки, проста палатка воєнна, у нас там 18 чоловік було. Я прийшов, хоча я капілан, хоча було ніби дано дозвіл мені на службу, все, але я як прикомандіровочний був. Тобто на мене, я прийшов в частину, мене запросили, але на мене не було ні пайка, ні нічого не було. Розумієте, ні води, ну нічого, ні ліжка. І вони поділилися всім, що чим могли солдати, тим ділились. Тобто ми разом ділилися і їжею, разом і всім. І
що здивувало, що така ситуація тяжка, і розказують, воду там п'ють ніби з калюжі. Да, це правда, пили, ну не з калюжі, ми пили підшкурну воду, що там просто там 20 сантиметрів вже вода стоїть. Ми цю воду набирали, перекип'ячовували і пили. І оце мене вразило, вразило і надихнуло, і ще раз підтвердило, що потрібно туди йти. Оця така щирість. Пам'ятає отець Андрій свої враження від першого обстрілу, під який потрапив. Перший раз був обстріл градом, я навіть не зрозумів. Тому що я став, бачу, щось таке, ну, почало світити, гул, і зразу почали всі втікати, кричати, і мене забрали в бліндаж. І я десь, обстріл перший був з 5 годин, десь до 11 годин вечора, спитували, да. Ми просиділи, потім вийшли, і коли зранку я вже вийшов і побачив наслідки оцього обстрілу, тоді було страшно. Слова молитов на війні пригадують всі. Віра дійсно підтримує та заспокоює. Отець Андрій може розповісти багато історій, які дехто назве містичними, але всі вони відбулись завдяки щирій вірі у Бога. Багато таких було людей, які були не хрещені, і я їх хрестив. Я як священник, коли особливо були якісь такі тяжкі часи, обстріли, хлопці дякували тому, що Господу Богу і мені, що я там є, навіть їм... Вони от раніше багато казали, та там не віру, да, як я тільки прийшов туди, вони скептично були такі, що ставилися. Але ранішня молитва не нав'язує ще така. Я не заставляв нікого, що це, тому що це війна, їм хвилинка, раз помолилися там. Це брав я з собою там і ладан, і водичку, і звичайно, і це обкадження. І оце воно їх заспокоїло і допомагало їм. Хтось може сказати, що війна і релігія – два зовсім несумісних поняття. Це не так, впевнений отець Андрій. Тим більше, коли йдеться про захисників своєї, Богом даної землі. Про тих, хто захищає свої сім'ї, друзів, близьких. Господь Бог колись дав нам 10 заповідей Божих. І Він сказав, 4-та заповідь, «Люби батька і матір твої, добре тобі буде, довго проживеш на землі». Правильно? А ми, наша церква учить, що Україна – це є наша матір. Ми повинні її любити, повинні за неї дбати, повинні її захищати. Це одне. Друге діло, коли Господь давав заповіді блаженства, Він сказав, що блаженні миротворці, бо вони синами Божими назовуться. Так само Ісус Христос дав дві заповіді любові, коли Він сказав, перше, любити Господа Бога всім серцем, думкою, мислею, ділами своїми, а друга, похоже до першої, любити ближнього свого. А хіба може бути більша любов, коли хтось життя своє віддає за своїх ближніх, за своїх друзів? І ця війна – це є дійсно священна війна. Тому що церква благословляє тих хлопців, які пішли воювати, тому що вони пішли захищати свою землю, вони пішли захищати своїх сестер, своїх дочок, своїх матерів, своїх рідних. І навіть не своїх, чужих, вони пішли захищати. Отець Андрій кожного дня зустрічається з різними людьми. Як священник слухає історії з життя цих людей. Він кожного дня бачить різні емоції. От тільки там, на сході, ці емоції щиріші. І байдуже, що перед тобою суворий військовий. Хоча це війна, розруха, страх, біль. Але оцей страх, оця біль, оця розруха, вона показує настоящу сутність людини. І показує людину з кращої сторони. Людина стає краще, людина стає добріша, людина стає щиріша. От приїхав я сюди, ну, скажімо, на материк, як ми всі говорили. Тут багато є, можна так м'яко сказати, шелухи. Багато є посмішок, багато є добрих слів, але за тими словами пустота. А там... Так, так. А там немає оцьої показухи, розумієте? Там нема коли її робити, але є щирість, є оця надійність, є якась віра, що дійсно, що от навіть я, як священник, що говорячи, розмову проводячи, чи проводячи службу, чи молитву, чи благословляючи людину, чи навіть просто окроплюючи її священою водою, чи просто перейшовши і привітавшись, на блокпосту там від одного до другого, воно дійсно приймається зі щирим серцем, і очі ті щирі, і все воно, розумієте?
Не передати емоції від втрати тих, хто став тобі близьким. Ще вчора ти розмовляв з людиною, а сьогодні надійшло повідомлення про її загибель. Це страшно, а не обстріли. Інколи буває, що інколи приїжджав я на якийсь блокпост, що якийсь сектор там переїздом був і просили, щоб там я побув, там, щоб їх благословив, щоб іконочку дав, чи хрестик комусь дав, чи, наприклад, там водичку свячену. І ми спілкувалися, вони говорили, звідки, що, як, старались кожен цей. І бували такі моменти, що коли я переїжджав в інший там сектор, ще щось, ми зідзвонювалися з часом і казали, що, на жаль, Господь Бог прибрав їх до себе. Було, це війна. А ще, каже отець Андрій, там на сході надзвичайно цінують обереги та малюнки, зроблені дітьми. Дитячі витвори далекі від справжнього мистецтва, але неймовірно щирі, прикрашають стіни бліндажів на передовій. Дуже багато я возив, дуже багато звертався я по школах миколаївських і в районі, що давали дітки малюнки, різні обереги давали. Солдати їх більше носять, якщо чесно, навіть атеїсти, як оберіг, як, наприклад, як там хрестик чи ще як щось. Носять хрестики, да, і іконки носять, і моляться, це більше такі віруючі. А ті, які менше вірують, вони оце дитячий той ангелочок, чи то якусь квіточку, чи цей малюнок, чи там намальовано так тими ручками, оце особливо, як дітки садіка малюють. Там видно, що дитинка так, знаєте, як вона понамальовує. І оцей малюнок, він ніби і некрасивий, але він стільки дає енергетики, стільки дає позитиву, що взагалі. І коли там, наприклад, бої чи що там страшні, майже в кожному бліндажу є біля стоїть там чи висить там якась картинка чи що, і де солдат дивиться і цей. Вона допомагає. Війна змінює всіх. Ніхто не повертається таким, яким був раніше. Комусь потрібна допомога, і церква не замінить любов і розуміння близьких. Там зовсім інше. Навіть, як за себе говорити, теж страшно було, коли там прийшов довгий час, навіть хоча як я священик, але довгий час, там якийсь шорох чи що, і вже це раз зривався, і картини оці, які після обстрілу, після всього, вони все одно спливають перед очима в той чи інший час. І різні такі моменти із цього життя, вони спливають, так. Да.